Добрий вечір. В ефірі радіо «Буковинська хвиля», телеканалу «Чернівецький промінь», авторська програма «Відверто» зі Світланою Поляк. На перший прямий ефір я запросила депутата Чернівецької міської ради Володимира Бошлея. Пане Володимире, добрий вечір. Добрий вечір. Дякую за запрошення на радіо. Дякую, що знайшли час прийти до нас. Я не встигаю стежити за вами у Фейсбуці, тому що ви ледь не щодня публікуєте дописи зі світлинами, відео щодо ремонту доріг і не тільки доріг. Але ви знаєте, направду робота кипить. Дорожники працюють і вдень, і вночі, ремонтують і білоруську, і корсунську, і ряд інших, але у мене одразу виникають два запитання. Перше, чи йдеться про якість доріг, попри оці такі швидкі темпи цього ремонту? І друге, я, можливо, вам поставлю неприємне, але дуже важливе запитання. Чому ви все ж таки не стали директором департаменту житлово-комунального господарства Чернівецької міської ради? Тому що в деяких місцевих ЗМІ вам пророкували, до речі, ось це крісло, і попри партійну приналежність до рідного міста, як єдиному кандидату. Але все ж таки департамент очолив депутат Віталій Гавриш, економіст, і апріорі участь якого так розцінювали винятково, як технічну. Що сталося? Перше хочу сказати, що дійсно вже назріє в той час, що чернівці мають відчути, що дійсно дороги ремонтуються. Вони, на жаль, перебувають у нас в жахливому стані. І хочу констатувати той факт, що Чернівецька міська рада прийняла рішення і виділила більше 100 мільйонів гривень на ремонт доріг. Але за 7 місяців керівництво міста попереднє, департамент ЖКХ тільки освоїв 3%. Засфальтували один тупик Лук'яних оболиць і ще одну маленьку вуличку. Все. Оскільки вже ми маємо кінець будівельного сезону, у нас немає часу такі на відкладання, відтермінування цих робіт. І ми одразу вже приступили до роботи. Дійсно непросто, тому що на об'єкти, які ми ремонтуємо, спочатку не було документації. Уявляєте собі, пройшло зима, весна, літо, а кошторисно-проєктної документації на об'єктів не було. Тому ми буквально за 3 тижні зробили цю всю необхідну документацію. І от такими темпами, як ви бачите, активними приступили до ремонту доріг. Хочу сказати, що депутатський корпус, секретар міської ради, ставить чітку задачу. Дороги мають робитися швидко, якісно. І ми залучаємо до роботи фірми, не ті, які попередні були, наприклад, тільки одна табуретка, стіл і бухгалтерша, і все. Це вся фірма. Ні катка, ні асфальтоукладчика, ні ресурсів не було. Ми залучаємо фірми, які мають репутацію, які мають технічні можливості, засоби, і які мають людей, які якісно виконують ремонт доріг, які себе зарекомендували. Я, до речі, переб'ю про якісний тому ремонт. Я хочу сказати, що за якість ми не хвилюємося, але дійсно це в нас пріоритет. Ми безпосередньо щодня буваємо на кожному об'єкті, контролює як технагляд, як так само депутатський корпус. У нас кожен депутат закріплений за об'єктом, і цей процес відбувається злагоджено. Тому я за якість не хвилююся. І ми зараз, першочергове наше завдання – це ремонт аварійних ділянок доріг. Це була вулиця, ви знаєте, перехрестя Енергетичного, це вулиця Кермелюка, це вулиця Щербанюка. Це ділянки доріг, які взагалі проїхати неможливо було. Зараз паралельно ми працюємо над розробкою документації проєктно-кошторисної проспекту Незалежності. Ви пам'ятаєте, міський голова презентував проєкт реконструкції міський голова Каспрук, екс-голова, якого усунули за бездіяльність депутати, презентував весною проєкт реконструкції проспекту Незалежності. Так до сих пір цього проєкту немає в департаменті. Тобто, щоб ми оголосили тендер на реконструкцію проспекту, ми не можемо. Тому що ніяк ми цей проєкт від проєктної організації не можемо отримати. Але дарма, що, вже весною презентували, вже ніби готові були його ремонтувати. Так само ми працюємо над питанням розширення вулиці Героїв Майдану від Щербанюка до Туриста. Факт є те, що Олексій Каспрук замовив в 2016 році кошторисну документацію на асфальтування цієї ділянки дороги без розширення вулиці Героїв Майдану. Це абсурд, на це потрачені кошти значні. І ми цю документацію просто відкинули і зараз працюємо активно над цим питанням. Так само працюємо над документацією щодо ремонту вулиці Руської.
теж ніби кошторисна документація є, але вона експертизу не пройшла. Ми зараз подали цю документацію на експертизу і також будемо готувати відповідні тендерні процедури для того, щоб розпочати ремонт. Ви сказали про ремонт доріг. Ми повернемося до об'єктів, які зараз ремонтують досить швидко. А ось на прямий ефір їду, сідаю в таксі і йде монолог таксиста. Ну як це вони так роблять дороги? Шматок зробили, шматок залишили, роблять одну дорогу, сусідню пропустили і так далі. Ну, варто сказати, що, звісно, в тій ситуації, в якій ми опинилися, одночасно дороги всі неможливо відремонтувати, навіть якщо у нас є кошти, тому що є процес розробки документації. У нас часу на розробку документації і проведення тендерних процедур немає. Тому ми зараз йдемо, ремонтуємо те, що згідно чинного законодавства ми можемо робити, це саме ремонтувати аварійні ділянки доріг. Звичайно, ми до них повернемося і будемо ремонтувати повністю, але це згодом. Бо поки ми будемо розробляти документацію, наступить зима. А в нас цього часу немає. Тому ми акцентовано, точково б'ємо по самих непроїзних вулицях. Це рахуйте, що за місяць ми зробили більше об'єктів, ніж зробила попереднє керівництво міста за 4 роки. Ну, до речі, а який вам от з цього зиск? Ну, ви надто активні в цьому. Впливу на реальні рішення практично немає. Ви під прицілом усіх телекамер і журналістів. Тим паче, що й самі публікуєте, виставляєте все у Фейсбуці. Постійні розмови про те, що не зробив, зробив. Не зробив погано, зробив ще гірше. Ну, і плюс живете не своїм життям. До того ж, як ви вважаєте, чому люди не сприймають, критикують, точніше, вас, вашу роботу, роботу нової влади, враховуючи те, що за останній місяць, направду, зробили більше, аніж за останні 4 роки. Чому так? Ну, насправді, перш, чому я цим займаюся? Тому що депутатський корпус рекомендував мене і доручив саме курувати цей напрямок. Оскільки я маю певний досвід роботи в відповідних комісіях, свій час очолював контрольну комісію за якістю ремонту доріг, цей весь процес і механізм я розумію. Чому ми це робимо? Це тому, що це на часі. Це головне завдання, яке поставила міська рада, секретар міської ради. Це перше – дороги, друге – це транспорт. Це записано в меморандумі. І, в принципі, ми це реалізовуємо. Те, що ми декларували на початку року. Давайте. А з приводу критики, хочу сказати, дійсно, критика, вона потрібна. І це нормально, коли є критика. Більше того, ми просимо, щоб чернівчани нам телефонували, писали. Мій персональний номер, він є в кожному пості, він є на кожному інформаційному щиті, який на об'єкті, де ремонтується. І, звичайно, якщо критика конструктива, ми тільки за неї дякуємо. Ну, я думаю, все ж таки, що це, знаєте, таке сезонне загострення, але воно все ж таки пройде. Я хочу нагадати нашим слухачам і глядачам, що ви можете поставити запитання нашому гостю на сторінці телеканалу «Чернівецького променя» у Фейсбуці. На найлучніші ви почуєте відповіді під час прямого ефіру. Давайте повернемося до питання щодо заміщення посади вакантної, так, директора департаменту ЖКГ. Що пішло не так? Тому що реально всі думали, що Володимир Башлей – єдиний кандидат на цю посаду, але сталося так, що очолив цю посаду Віталій Гавриш, економіст. Насправді в цьому трагедії ніякої не бачу. Віталій Гавриш дійсно досвідчений молодий депутат, і він не одну ініціативу реалізував життя в місті. І, ну, комісія таки прийняла рішення, я, в принципі, прийняв це рішення і не бачив нічого в цьому поганого, і це не зменшило мою мотивацію до роботи. Більше того, ми разом з Віталієм Гаврішем зараз їдемо по об'єктах, я йому допомагаю десь підстраховую по тих напрямках, які десь ми запустили трошки раніше. Все, ми є команда і, в принципі, ми взяли на себе відповідальність, і наша задача пліч-опліч реалізувати ті завдання і ті цілі, які чекають насправді чернівчан вже дуже давно. Мені, знаєте, відверто так кажучи, мені ця ситуація нагадала, відповідно до кадрового рішення Олексія Павловича, коли ми мали двох директорів департаменту економіки, які отримували заробітну плату з міського бюджету, відповідно, завдяки коштам платників податків. Але ми не мали жодного директора департаменту ЖКГ. Йдеться про Ярослава Кушнірика, так, і Степана Руденка. І мені це нагадало так звану рокіровку станом на сьогодні. Тому що більшість вважала, що кандидатуру Віталія Гавриша, так,
попри конкурсну комісію, все ж таки затвердять на рівноцінну посаду із перенесенням в департамент економіки, вас таки затвердять на посаду директора департаменту ЖКГ. Я не хочу вдаватися до огольного звинувачення ваших колег, але скажіть відверто, Світлані Поляк, вам пропонували якусь посаду? Ну, насправді я не заради посади працюю, не заради посади депутата вже 15 років, не заради якихось благ. Зараз мені надали можливість реалізувати ті плани, ідеї, з якими я фактично йшов в міську раду, і я за це вдячний колегам по депутатському корпусу. Мені доручили відповідальний напрямок, і я не можу не підвести ні чернівчан, саме головне, ні колег по депутатському корпусу. І байдуже, яка там посада буде насправді. Суть не в посадах. Але я хочу звернути вашу увагу, що дійсно і від того, хто керує містом, там, департаментом, дуже багато залежить. Ви подивіться, що працівники департаменту ЖКГ були ті самі. Технагляд той самий. Але робота зовсім по-іншому пішла. Секретар міської ради Василь Передан дає чіткі завдання і чітко за них питає. І тому фактично оцей процес організації, менеджменту, він змінився, і чернівчани одразу побачили активізацію робіт. І це дуже просто було зробити насправді. Ви зазначили про те, що на ремонт доріг так виділили 130 мільйонів гривень. І загалом 7 мільйонів, так, це тільки вдалося команді Олексія Каспрука реалізувати. І з них 3 мільйони – це тільки аванси підрядникам. Мене цікавить, підрядники аванси повернули чи ні? Це перше. І друге, які вдалося зробити об'єкти після відставки Олексія Каспрука? Ну, перше, ми маємо зараз серйозну проблему, коли нам дійсно треба ремонтувати, і ми готові ремонтувати дороги, але ми маємо заблоковані рахунки департаменту житлово-комунального господарства. Чи через тільки те, що свого часу керівництво міста Олексій Каспрук фірмам дотичним до нього, до Ярослава Кушнірка, роздав аванс. Це 1 700 000 за ремонт вулиці Гагаріна, вулиці Січів-Стрільців. Ні ремонту, ні коштів немає. І казначейство сьогодні заблокувало нам рахунки. Звичайно, це є та перешкода, яка десь стримує нас. Ми могли б ще краще працювати, але в той же час ми не зупиняємося, ми цю проблему вирішимо. Принципове рішення керівництва міста, депутатського корпусу є те, що ми будемо працювати з тими фірмами, які мають ресурси, які мають техніку, які мають людей, і не будуть чекати на аванс, а вже готові за власні ресурси ремонтувати дороги. Звичайно, місто перед такими підрядниками розрахується, якщо роботи виконані якісно, вчасно, в строки. До речі, пане Володимире, у нас вже є перше запитання від пані Любові Сіріденко. Я зачитую. Володимире, що у нас із вулицею Переяслівською? Стоїть трактор на одному місці декілька днів підряд, вулиця розрита, ні до офісу дістатися. На коли планують завершити ремонт вулиці? Ну, якраз вулицю Переяслівську робить та фірма, яка нам, через яку нам і заблокували рахунки. От, умовно, той підрядник. Але, звичайно, ми з ним намагаємося працювати, впливати на нього і всілякими методами робимо так, щоб він все-таки робота йшла. Там дійсно зараз перша частина вулиці вже замінена каналізація, вода. Зараз переходять до другої частини. Є проблема з підключенням до вулиці Гагарини, головної, саме в цих мереж, тому що пів вулиці треба перекрити, а це підйом. І поки газовики не завершать роботи з прокладання газових мереж на вулиці головній Гагарина, то ми, на жаль, не зможемо підключити вулицю Переяслівську до тих комунікацій, які йдуть вулицею головною. Роботи тривають фактично щодня, я там буваю періодично, ми це контролюємо процес. Ну, нормально йде робочий процес. Тобто, до речі, я пам'ятаю те, що нещодавно, так, десь наприкінці серпня, перекривали люди і вулицю Данила Галицького, тому що там 3-метрові ями. Що ви пообіцяли? Пообіцяли, що цю вулицю зроблять? До коли? Дійсно, там теж є проблема. І це знову ж той такий підрядник, якого лобіював пан Кушнірик і пан Каспрук. Що це за підрядник? Це фірма Машинерії, яка так само, в тому числі, ну, дотичні люди до цієї фірми виконували там на вулиці, на цій вулиці Данила Галицького роботи. Дійсно, проблема, і рік вулиця перекопана, ніхто з керівництва міста не вживав жодних заходів для того, щоб завершити ті роботи, які там розпочаті з прикладання водогону.
І після того, як люди активізувалися і вже почали перекривати дорогу, то, в принципі, я до них звернувся з проханням, щоб вони цього не робили, бо це фактично стратегічна вулиця, і всі мусоровози їздять цією вулицею, і це перекриття могло би перетворитися в колапс сміттєвий для міста. Люди послухалися, ми зустрілися в міській раді, випрацювали план дій, зобов'язали підрядника засипати ті ями, сьогодні вже їх немає, і дійсно мешканці цієї вулиці можуть безпечно нею рухатися. Також ми працюємо над тим, щоб в цьому році цей об'єкт був закритий і взагалі забути за цю проблему. Але хочу сказати, що ця проблема триває вже більше року, і ніхто цю вулицю... Навіть більше вже півтора року, наскільки я пам'ятаю. Ну от, і ніхто на цю проблему не звертав увагу. Люди ввічі, ми спілкуємося, ми допомагаємо, ми впливаємо для того, щоб цей процес зрушити з місця. Я пам'ятаю, що люди часто виходили на акції протесту, щоб привернути увагу влади до стану автошляхів. Тим паче, що водії пікетували міську раду. А мене ось цікавить ще таке питання. Коли чиновники врешті-решт почнуть вирішувати проблему маленьких вуличок, які взагалі ще не бачили ремонту ніколи, яких реально безліч в Чернівцях, а не тільки центральних доріг міст? Дивіться, це якби має бути поступовий плановий такий процес. Тобто ми зараз, ще раз звертаю вас, що в екстреному режимі ремонтуємо аварійні ділянки доріг, бо в нас попереду зима. Так само працюємо над наступною, там це центральні магістральні вулиці, це проспект, це Герой Майдану, це вулиця Щербанюка, це вулиця Руська. Там теж проблеми є. Це не малі кошти і це не простий процес. А паралельно ми так само працюємо над і асфальтуванням, розробкою документації таких теж маленьких вуличок, але в той же час вони є стратегічними для міста, тому що вони десь розвантажують центри міста, десь чернівчанам зручніше добратися того чи іншого місця для того, щоб не оминути пробки і швидше добратися до місця призначення. До речі, до місця призначення добратися. Тут в коментарях від імені мешканців вулиці Донокільцевої вдячні за повернення 11-12 маршрутів автобусів в Молодці. Дякую. Да. До речі, дякую за ось таку ремарку, тому що я пам'ятаю ту травневу сесію, коли стрійкували перевізники, і чернівчани активно почали писати електронні петиції. Вони хотіли розірвати угоди із приватними перевізниками. Але тоді на сесії йшлося, що перед тим, як розпрощатися із власниками автоперевезень, так, потрібно розробити дорожню карту чернівців, запровадити електронний квиток і плюс перейти на комунальний транспорт міста. Щоб перейти на нього, треба його закупити. Знову ж таки, гроші що зробили? Виділили автобусів, жодного автобуса не закупили. Яка ситуація зараз? Насправді, це була чиста маніпуляція, тому що місто ніколи не зможе закупити 450 автобусів в середньому. І це має бути ринок конкурентний. Хоча дійсно десь є практика, що комунальний транспорт є, але ми не зможемо це зробити. А щоб відмовитися від цих перевізників, які зараз є, погані, хороші, нам треба інших залучити. Поки що черги з інших немає перевізників. Тому ми зараз маємо звернути увагу і створити такі умови на ринку, щоб було б цікаво підприємцям вкладати гроші в придбання транспорту, щоб вони розуміли, що їхній маленький бізнес він є захищений в той же час. Але паралельно ми маємо так само думати про чернівчан, щоб покращити якість перевезень. І це мають бути процеси паралельними. Тому, звичайно, над цим працюємо. Я ще раз звернув увагу, що це так само пріоритет, один з найважливіших для міської ради. І ми систематично зустрічаємося з перевізниками, працюємо над тим, щоб змінити ситуацію з перевезеннями в місті. До речі, один із пріоритетів дуже важливим. Я нагадаю, що у 2012 році, так, з ініціативи Віталія Михайлішина, були запроваджені соціальні проїзні квитки. Угу. Відповідно, потім ці проїзні квитки скасували, але чомусь за тиждень до виборів до місцевих рад у 2015 році Олексій Павлович Каспрук, так, презентував так звану свою картку чернівчанина, і вона досі не діє, скажімо так, повноцінно. Я хочу почути від вас.
спеціальним проїзним квиткам все ж таки бути чи не бути? Бути, звичайно, є рішення відповідного виконавчого комітету. І, в принципі, плануємо найближчим часом її відновити, тому що дійсно сьогодні економічна ситуація в країні складна, і вона стає ще складнішою. Тому ми маємо подбати про малозахищені верстви населення, про тих чернівчан, які віддали свої сили, здоров'я, знання місту, і місто має за це їм фактично віддячити і потурбуватися про таких людей, які, на жаль, не мають мізерні пенсії і отримують мізерні соціальні допомоги. Хочу зараз трошечки так розбавити прямий ефір. Якщо сформулювати коротко, до речі, зараз є вже ще одне запитання. Яка ваша головна претензія до Олексія Каспрука, якщо коротко сформулювати? От він руйнівник, він емоційно залежний, він не вміє комунікувати, він не знає, що таке діалог. Що ви можете сказати? Досить коротко так. Він брешить просто. І остання його брехня була це про вулицю Корсунську, що ніби от ми неправильно що її зробили, що її заасфальтували. Я сам забув сказати чернівчанам, що він намагався ще в 17-му році її заасфальтувати, нічого не вийшло. Потім другу спробу він зробив в липні 18-го року. В той же час виходить, от ви такі погані депутати, що ви зробили те, фактично, чого він не зміг зробити. Ну, і за кожний такий, розумієте, за кожну його заяву – це суцільна брехня, яка не вартує коментування, і нехай чернівчани роблять висновки, що було і як стало. Чудово. Петро Калмиков запитує, коли буде електронний квиток? Найближчим часом ми зараз працюємо над фактично його запровадженням, виділені відповідні кошти в бюджеті, створена робоча група. Знаєте, що оголосили конкурс на дизайн квитка, тому що фактично це іміджевий такий проєкт, який в той же час є обличчям чернівців. І я думаю, що от-от ми його запустимо. Зрозуміло. Давайте досить коротко, тому що у нас залишається досить мало ефірного часу. У нас ще кілька запитань. Ви представляєте округ, район Каліченко. Знаючи, що ви будете сьогоднішнім гостем моєї програми, до мене звернулися мешканці Каліченки. Вони мені переслали колективне звернення, тому що по вулиці Ізмайлівській біля будинків стікають каналізаційні відходи, оці стоки. Відповідно, приватні подвір'я використовують вигрібні ями, потім ці стоки проходить спецтехніка, але це все за власний кошт мешканців. Мені цікаво, що вам відомо про це, хто контролює, чия це відповідальність? Проблема така є. Люди влаштовують вигрібні ями, які, на жаль, не є правильно побудовані. І для того, щоб її вирішити, ми ведемо зараз фактично магістраль каналізаційну по вулиці Білоруській, і мешканці вулиці, в тому числі Ізмайлівської, Букшованого, Гречаного і всіх прилеглих вулиць матимуть можливість підключитися до цієї каналізаційної мережі, і ця проблема може бути вирішена таким способом. Це дуже добре. І ще тепер, три, але якщо можна коротко. Будь ласка, скільки? 5 липня, на жаль, не дозволяю поки що, мало ефірного часу. 5 липня ви з жителями Садків і Каліченки прикривали дорогу на Калинівський ринок, так, через транспортний безлад автобусних маршрутів номер 10 і 10А. Сьогодні 13 травня. Чи вдалося виконати ці основні вимоги? Тобто, чи дотримуються перевізники схеми руху, так, чи вдалося повернути танічний рейс до Каліченки? На жаль, поки що ще ні, тому що перевізник є проблемним, і ми з ним ведемо такий жорсткий діалог, і сподіваюся, що найближчим часом ми все-таки вплинемо достатньо на перевізника, щоб він перше повернув ці автобуси, їхній маршрут до Рязані, так як вони їхали 10-й автобус. І відповідно рухалися всі автобуси, в тому числі і 10-й, 10-й, згідно графіку. Ми запровадимо відповідну систему контролю за дотриманням графіків. У нас є бачення, як це зробити. І, звичайно, ми запровадимо відповідну систему санкцій до перевізників, які не будуть дотримуватися елементарних вимог, які передбачені угодою про перевезення, які передбачені чинним законодавством.
І зараз ми повернемося в інше русло, але тут мені пишуть, що я обмовилася, склала 13 травня. Я перепрошую, 13 вересня. Я заговорилася з вами. Я хочу повернути трошечки в інше русло. Важні слухачі у нас, бачите? Дуже так, уважні. І телеглядачі. Як ви вважаєте, хто кому більше дав? Вам дала партія «Рідне місто»? Зв'язків, досвіду? Чи видали партії «Рідне місто» своєю роботою, авторитетом, щоб люди йшли і голосували за неї на виборах? Ну, перше, хочу сказати, не справа в партії, а справа в команді. У нас фракції, фактично всі досвідчені депутати, які були не одне скликання, і для мене честь працювати в такій команді, адже нам ми багато чого зробили і ще багато маємо попереду завдань, які спільно реалізуємо. А з такою командою не страшно йти в такий бій. Це дуже добре, але давайте відверто. Вам все подобається, що робить зараз партія «Рідне місто» сьогодні? А що вона так не так робить? Звичайно, у нас є рішення приймається на засіданні фракції. Ми дискутуємо, ми аргументуємо і приймаємо зважене рішення, яке в результаті має принести той результат, на який очікують чернівчани. Ми маємо повернути Чернівці на перший шаблі комфортності в Україні. І в нас залишається одна хвилина до кінця, навіть менше. Підбиваючи підсумки нашого сьогоднішнього інтерв'ю, розмови, коли в Чернівцях все буде добре? Скоро. Скоро, каже Володимир Бешло. Я нагадаю, що гостем програми «Відверто» зі Світланою Поляк був депутат Чернівецької міської ради, лідер руху «Справедливі Чернівці» Володимир Бешлей. Я дякую, що були з нами. До зустрічі. Дякую.